Для проведення поточних ремонтів у закладах освіти з міського бюджету за перше півріччя 2020 року профінансовано 3 мільйони 11 тисяч 800 гривень. Для порівняння у минулому році за перше півріччя 620 тисяч 100 гривень. Нині укладено 49 договорів, у минулому році 37. Ремонти здійснені в 27 закладах освіти. По школам 9, по садочкам 13, по іншим 5. Згідно заявок керівників закладів освіти, за кошти міського бюджету проведено закупівлю на загальну суму 1 мільйон 174 тисячі 700 гривень. В минулому році за цей період на загальну суму 699 тисяч. Придбано фарби 3788 банок на суму 446 тисяч гривень, миючих, чистячих засобів, паперових рушників, серветок, туалетного паперу на суму 482 тисячі 800 гривень. Будівельні матеріали, в тому числі крейда, сатангіпс, ізогіпс, вапно, пісок, цемент на суму 129 тисяч 400 гривень. Розчинники, щітки, валики на суму 31 тисяча 200 гривень. LED-лампи в кількості 1400 штук на суму 85 тисяч 200 гривень. Для створення належних санітарно-гігієнічних умов в період карантину з метою запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19 придбано дезінфікуючих засобів, дезкилимків, безконтактних термометрів на загальну суму 1 мільйон 185 тисяч 500 гривень. З метою оновлення застарілого обладнання харчоблоків профінансовано з міського бюджету 70 тисяч 200 гривень. Для зміцнення матеріально-технічної бази з бюджетного фінансування проведено придбання на суму 1 мільйон 960 тисяч, в тому числі меблів 132 тисячі 100 гривень, комп'ютерної техніки 303 тисячі 500 гривень, холодильників для медпунктів ДНЗ 13 штук на 27 тисяч гривень, електрообладнання на 306 тисяч 200 гривень, ігровий майданчик придбаний для гімназії номер 14 на суму 116 тисяч 100 гривень, м'якого інвентаря та іграшок 75 тисяч, господарчий та спортивний інвентар, книги, посуд майже на 1 мільйон гривень, використані кошти спецрахунку на 102 тисячі, спонсорська допомога на суму 21 тисяча та кошти депутатів на суму 149 тисяч. На виконання міської програми енергозбереження та енергоефективності проведено заміну 37 вікон на енергозберігаючі в ДНЗ номер 17, 7, ЗОШ номер 5, 9, 15. Продовжується реалізація проєкту НЕФКО «Заходи з енергоефективності» в місті Ніжин. Капітальний ремонт шляхом проведення комплексної термомодернізації об'єкту ЗОШ номер 10. Вартість проведення робіт становить 13 мільйонів 24 тисячі. Із них 624 тисячі – це кошти міського бюджету та 12 тисяч 400 гривень – залучені кошти. Профінансовано та проведені роботи у 2019 році на суму 3 мільйона 761 тисяча 400 гривень. Сума в розмірі 9 мільйонів 180 тисяч перейшла на 2020 рік. За перше півріччя 2020 року профінансовано 1 мільйон 111 тисяч 500 гривень. Нині роботи тривають. На балансі управління освіти 12 газових котелень. У 2019 році всі котельні обладнані пристроями дистанційної передачі даних. Загальна вартість проведених робіт склала 965 тисяч 200 гривень. Для організованого початку цього опалювального сезону 2020-2021 року профінансовано робіт на 95 тисяч 800 гривень. Для функціонування твердопаливного котла автономної котельні ДНЗ номер 4 завезено 100 кубів дров на суму 60 тисяч та 15 палетів на суму 31 тисяча 900 гривень. Заключено договори на внутрішньобудинкове обслуговування систем опалення закладів освіти СТОВ управляюча компанія «Ніжин-Димсервіс». Для обслуговування газових котелень та вузлів обліку газу заключено договорів СТОВ «Статус Теплосервіс» місто Чернігів та Ніжинським відділенням ПАТ «Чернігівгаз» для обслуговування газових шкафних. Триває оформлення паспортів готовності будівель закладів освіти до роботи в осінньо-зимовий період та актів готовності систем опалення.